Згідно проекту рішення Надвірнянської районної ради про районний бюджет на 2015 рік, обсяг доходів і видатків районного бюджету на 2015 рік складатиме понад 500 мільйонів гривень. Таким чином, наш районний бюджет в цілому, дохідна частина наша становить 544 мільйонів 221 тисяча 700 гривень. В тому числі, власні надходження районного бюджету 50 мільйонів 400 тисяч гривень. В тому числі, податок на доходи фізичних осіб 50 мільйонів 317 тисяч або 99,8%. Податок на прибуток підприємств комунальної власності 20 тисяч гривень або 0,04%. Частина чистого прибутку комунальних підприємств 13 тисяч гривень 0,03%. Надходження від орендної плати комунальної власності району 50 тисяч або 0,1%. Крім того, нам надається з державного бюджету базова дотація у сумі 28 мільйонів 720,5 тисяч гривень. Освітня субвенція у сумі 151 мільйон 167,4 тисяч гривень. Медична субвенція 77 145,1 тисяч гривень. Тобто наші доходи, які без управління соціального захисту, становить 307 мільйонів 433,2 тисяч гривень. Як повідомив виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Андрій Крицький, даний бюджет району охоплює фінансуванням всі захищені статті всіх бюджетних структур. Невизначеним залишається тільки статус і фінансування сільських рад. Освіта, галузі освіти, культури, медицини у нас по загальному більш-менш забезпечені фінансовими ресурсами. У нас будуть проблеми з діяльністю місцевих бюджетів району, тобто сільських, селищних рад. Якщо в них, згідно чинного законодавства, у їх бюджет йшло ПДФО, тобто податок з доходів фізичних осіб, і цей податок був основним у формуванні їхнього бюджету, з чого жили фактично всі сільські ради, то зараз ПДФО взагалі не йде до бюджету. 60% йде в районний бюджет, а до місцевого бюджету сіл, селищ такий податок іти не буде. Депутати районної ради написали звернення до президента України, прем'єр-міністра та Верховної Ради щодо недопустимості руйнування органів місцевого самоврядування. Спільну думку сільських голів висловив Молодківський сільський голова Василь Кисляк, який розповів, яку велику роботу треба було провести в селі, щоб працювала вся інфраструктура. І тепер все це під знаком питання. Зараз на даний час в Україні є громади, де є 300 жителів, де є 900, де є 600. Є громади, де місцеві податки ноль. Там біда. У нас десь ще трошки може щось робити. Але закон про місцеве самоврядування ніхто не скасовував, не вносили змін. Тільки добровільне об'єднання, що називається територіальною одиницею. Це є населений пункт, громада, яка спільно проживає, або об'єднання до добровільних засад. Ніхто це не міняв. У громади ніхто не питався. Врешті я повинен зібрати людей і сказати, якщо я буду з гоздом, значить у нас буде можливість там геологію зробити, школу будувати. Якщо я буду з надвірном, ми можемо взагалі школу побудувати. Люди про це повинні знати, люди всі дивляться. Друге, бюджет утворення. На делеговані повноваження ніхто ніякі нам гроші не дав. Ви всі знаєте, що є закон про місцеве самоврядування. Є делеговані повноваження, є самоврядні. На самоврядні повноваження ми будемо збирати ті гроші, про які я зараз щось кажу. А делеговані повноваження, як я буду виконувати, якщо мені адміністрація делегує повноваження, а адміністрація по цих законах не має права чи районна рада давати дотацію чи субвенцію сільській раді. Хто мішав у минулому році чи в минулих роках, якщо знають, що обмін реформа, і всі про це говорили, і одно слово децентралізація так звучала останні періоди, як у Горбачова перестройка була. Хто мішав піти по селі, спеціалісти? Я завтра не буду мішати, але це болить крик душі, це не я один. Це от ті всі люди сидять, а це є громада. То, що ви говорили, що 25 тисяч газу ходів, а це є більше тисячі. Хто мішав піти по селі і зробити документацію на нерухове майно? Ніхто не мішав. Безплатно. Зараз люди платять великі тисячі, по 7 років роблять документи.
І зараз я до нього маю йти до хати, у нього гроші брати. У нас 10%, 10%, Василь Васильович, це є серйозна справа. 10% у мене є приватизовані будинки, які я дані податкові. А решта, як я маю робити? А що ви думаєте, що я буду ті податки збирати і гроші передам казначейству, аби сій здівало, писало попередження і протоколи мені? Чи може самоврядування буде без їхніх кодів і кетів? То де мірити квадрат? Ні, ви розумієте, що мішало, якщо йшла програма знищення сіл, що мішало, наприклад, у жовтні місяці сказати, шановний Василь, Іване, Марія, значить твоя сільрада підпадає під крат. Що мішало в жовтні місяці, аби я був на підставі цього якогось документу, попередив своїх людей, два місяці заплатив зарплату і 1 січня дав на біржу. Я би сьогодні вже не був тут. Я би собі спокійно вдома був, або на біржі в тому числі. Очевидно, що такі занепокоєння про долю села залунали по всій Україні, бо вже із певними поясненнями на цю тему виступив голова Верховної Ради Володимир Гройсман, який заявив, що мова йде про добровільне об'єднання територіальних громад, які зразу після об'єднання отримають необхідний бюджет. Відповідний закон буде прийнятий у Верховній Раді України. Депутати Надвірнянської районної ради продовжили розгляд районного бюджету на 2015 рік у депутатських комісіях.